народилась я в Чернівцях, тривалий час я проживала в іншій країні і вже у шкільні роки переїхала до міста Хмельницького. Я представляла місто на різних регіональних, обласних, а також на міжнародних конкурсах. І коли звучала назва Хмельницький, то були ось аж такі мурашки по шкірі. Ми приїхали в гості до родичів в Хмельницький і пішли гуляти в центр, і прийшли в парк Шевченка. І я тоді вперше в житті побачила скульптури Мазур. Я тоді подумала, як класно дітям, які живуть в цьому місті, що вони можуть кожного дня приходити в цей парк і гратися ось на цих скульптурах. Ну, місто мого дитинства – це єврейський Проскурів. От нема тих маленьких будиночків, які оточували мене в дитинстві. Це був, майже розвалений, але це був ще той старий Проскурів. А зараз Хмельницький стає Хмельницьким. Суперсучасне. Можливо, молодіжне місто. Дуже багато є місць, де можна проводити час, дозвілля. Поїхала навчатися у Варшаву і там дуже часто згадувала Хмельницький. Згадувала, як я гуляла тут з друзями, як зародилось перше кохання моє. Згадувала про те, які от найцінніші місця для мене. Постійно, коли я хочу залишитися сам на сам із собою, то я приходжу в сквер, маленький ось цей сквер біля пам'ятника Янголу Скорботи. Попри трагічність цього місця, воно викликає якісь теплі, мабуть, відчуття. До вподоби мені завжди був футбол. І дуже часто я зі своїми подругами відвідувала футбольні матчі, які відбувалися саме тут, на стадіоні. Коли я вже вийшла заміж, тут, відповідно, в нас була навіть весільна фотосесія на трибунах, на стадіоні, нам це дозволили. От, і тому, якимось чином, зараз навіть вже маючи дитину, ми дуже часто відвідуємо стадіон, і певно, що кожна така мить вже є також особливою. Коли я вже в дорослому віці переїхала жити в Хмельницький в пошуках роботи, в мене тоді не було тут друзів, практично не було знайомих. От, ці періоди між стажуваннями, якимись пошуками робочого місця я приходила в парк Шевченка, тому що тут якась така атмосфера, в якій хотілося подумати, яка заспокоювала, яка якось налаштовувала на позитив. І от з того часу для мене парк Шевченка і далі є таким особливим місцем, куди я приходжу і сама, і вже тепер з друзями, яких вже в мене багато в цьому місті. Тут, коли поглянеш на всю панораму міста, то заворожує подих. Можна відчути ось цю таку атмосферу міста, але не гучну, не шумну, а дуже романтичну. Ну, я взагалі цього року тільки дізналася, що Микола Мазур, коли задумував це місце, він навмисно висадив навкруж верби для того, щоб зробити щось на кшталт храму. І, направду, от, коли я порівняла свої відчуття, які в мене виникають, коли я сюди приходжу, і ось цей задум автора, вони десь співпали. Дух Хмельницького – це саме стадіон. Стадіон Поділля, тому що тут, я впевнена, що тут зароджується нове спортивне життя. Особливо, взагалі, найкрасивіше, мені здається, місце в Хмельницькому, ну, принаймні для мене, це вхід у цей парк. Ці неймовірні квітники, які змінюються від весни до осені, фонтани. Там завжди якось так яскраво, гамірно, сонце грає, створюючи веселки на фонтанах. От, не знаю, мені здається, що там от це серце Хмельницького, яке там б'ється, наповнюється. Мене дуже часто запитують, чому я повернулася у Хмельницький. А відповідь дуже проста. По-перше, тут мої найрідніші люди, а по-друге, тут місто, яке мені дуже рідне і яке я дуже сильно люблю. Народилася сім'я, моя сім'я. Я тут зустріла чоловіка, тут народилася моя дитина. І дійсно це місто, в якому хочеться жити. Це місто, в якому я реалізовую себе професійно, в якому мені вдалося реалізувати багато маленьких і трошки більших своїх творчих мрій. І я сподіваюся, що це місто і далі буде містом здійснення моїх мрій. Це класно, що ми живемо в такому позитивному місті, яке, попри свою давню історію, щораз дивує чимось новим, прогресивним, сучасним. Ну, так має бути, бо міста – це як люди. Вони теж мають рости, досягати зрілості і ставати мудрішими.